Молода та пружна шкіра реально з професійним відновлювальним кремом зі стовбуровими клітинами від Dr. Hedison. Інноваційна формула для антивікового догляду є стовбурові клітини рису. На відміну від звичайних кремів, містить високу концентрацію активних речовин, які допомагають шкірі відновлюватися навіть після сильних ушкоджень. Натуральні олії авокадо та ши мають високий міст ліпідів групи вітамінів, цинк, сквален, які розладжують, омолоджують, живлять та підсилюють захисні функції шкіри. Високоякісний професійний догляд збереже надовго красу та молодість.